Сейчас постелю довес, чому ви живого шукаєте в робі? Жінок запитав, посланець із небес, отліти не дав свого сина особі. Радійте, бо нині син Божий воскрес, тож будем радіти. Творцеві співати, йому віддамо ми всю славу і честь. Спаситель воскрес, аби нас оправдати. Він смерть подолав, що спасти люду весь. Тож будем радіти, Творцеві співати, йому віддамо. Спаситель воскрес, аби нас оправдати, від смерть подолав.